Україні завершився один із наймасштабніших міжнародних проєктів в сфері безпеки громадян – «Бріч». Реалізовували його одночасно в нашій країні та в сусідній Румунії. З українського боку в ньому взяли участь два управління ДСНС – Івано-Франківське і Чернівецьке. Завдяки проєкту арсенал рятувальників поповнився надсучасною технікою та обладнанням. Якими саме, розкаже Жанна Дудчак. Ми перебуваємо в пересувному пункті управління. Як ви бачите, тут обладнано 11 робочих місць. Прикарпатські надзвичайники показують новинку в їхньому автопарку – спецавтомобіль для розміщення штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій. Нам треба було збиратися в приміщення, збирати різне майно, розкладати намети. Ті намети, розкладання намету вимагало дуже багато часу. Та новий автомобіль має все необхідне. Це такий собі пункт управління на колесах із найсучаснішим обладнанням та технікою. Від IP-телефонів, від моніторів до дронів. Виходити онлайн, збирати інформацію з місця події, використовуючи спеціальний квадрокоптер, аналізувати, що сталося, де постраждалі, скільки необхідно залучити сили і засобів. А це ще одне поповнення в прикарпатських ДСНСників. Найсучасніше тренування. Комплекс контейнерного типу. Франківське управління наразі єдине в Україні, яке його має. Він дає можливість готувати пожежних рятувальників до ліквідації надзвичайних ситуацій за умовах підвищених температур, за умови задимленості. Це обладнання і техніку прикарпатські надзвичайники отримали завдяки міжнародному проєкту «Бріч», який профінансував Європейський Союз. Програма для Румунії та України. Фінансування надається на умовах конкурсу проєктів. Конкурс відбувся ще у 2019-2020 роках. Для реалізації проєкту Івано-Франківське управління ДСНС отримало 1 800 000 євро. Проєкт «Бріч», власне, один з найпотужніших. Враховуючи, що на сьогодні в Україні триває, на жаль, вже другий рік повномасштабна війна, навряд чи без наших партнерів надійних ми б змогли отримати цю потужну допомогу, техніку і інше обладнання. Тим часом прикарпатські надзвичайники вже почали роботу над новим проєктом. Хочуть відкрити в області міжнародний інтегрований центр із підготовки фахівців гуманітарного розмінування. Будемо закликати наших партнерів, щоб вони включалися в цей проєкт. Мета його, яка, щоб саме на території Західної України формувати такий центр, який би буде в першу чергу готувати піротехніків, друге піротехніки після проведення своєї роботи на півдні і сході на деокупованих територіях будуть сюди повертатися, будуть мати можливість провести реабілітацію як медичну, так і психологічну. Структури нового центру піротехніки могли б також удосконалювати свої навички роботи із спецтехнікою для дистанційного розмінування. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.